Вітаю всіх на моєму каналі. Це відеоогляд змагання собак у Смілі 2019 року, який організував клуб собаківництва «Сан Голден» та його голова Дмитро Борис. Нашого творчого союзу поліцейських собак відкривається нове регіональне відділення в місті Слов'янськ. Предоставляємо велике слово руководителю, скажімо так, Слов'янського творчого клубу. Добрый день. Всем хорошего дня и удачи в соревнованиях. Меня зовут Ольга. Я из города Славянска Донецкой области. Открываем мы региональное отделение от КУПы и хотим проводить и быть участниками таких же соревнований, как и у вас. Таких красивых и замечательных собак действительно очень мало. Поэтому большое спасибо за приглашение и удачи всем. І ось учасники змагань пройшли з маршем по полю з своїми чотирилапими друзями. Всі готові до змагань. Серед учасників є новачки, які вперше будуть брати участь у змаганні. Перед змаганнями були показові виступи. Цю атмосферу треба відчути. А зараз розпочалась рутина змагань на послушання собак. А також собак провокують іншими людьми і пострілами. Це що було? Рядом. Нельзя. Дімон розкидається петардами, провокуючи собак. І наді мною приколовся, бо я близько стояв. В принципі, собачки всі слухняні, виконують накази своїх господарів. І на змагання – це головна задача. Сиди! Нельзя! Нельзя! Нельзя сиди! Сиди! А яка порода то чорний собака? Кане Корсо. Кане Корсо. Як? Кане Корсо, італійський масив. Я все правильно, італійське Кане Корсо, повністю. Італійський масив. Який італійський масив? Масив, то експерт, звичайно. Питається... Кане Корсо. Ну ти, да, ти все правильно говориш, що це... Масив. Так. Ось ця собака зблизька. Так, іду, я йду. Та його сім'я. Тут я вже сам став в ролі провокатора. Собака так глянув на мене. Напевно, я йому сподобався. А може моя камера? Ну, вставай, вставай, служи. Вот, і... вот так, молодець, умничка. Рожки? І що? В перерві між змаганнями одна із учасниць демонструвала, чому вона навчила свою собаку. І тепер вага ножки. Ножки, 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 ножки. Ножки, ножки, ножки. Назад. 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 Хорошо, назад. Правая, лівая, правая, лівая. Тобто всі можуть це зробити, але можна упорно трудитися. І фото вченої собаки. Зараз іспит проходить чорний тер'єр. Да, трішки сіпнувся. Як бачите, якісь собаки сіпаються на постріл, якісь ні. Але в цілому всі собаки успішно пройшли ці іспити. Взагалі, такі змагання корисні, так як навчають собак соціалізації,
і поводження в людському світі. Ну і захищати свого господаря при нападі на нього. Далі буде. Смілянський клуб «Сан Голден» проводить не тільки змагання собак, а й щотижневе навчання собак. Так що, в кого є собака, і ви хочете навчити її слухатись, то звертайтесь в цей клуб. Посилання в описі під цим відео. Або безпосередньо до Дмитра Бориса. А якщо бажаєте продовжити родословну своєї собаки, то готуйтесь до таких змагань. На великі ролики новини вже були про ці змагання. А я намагаюся глибше показати ці змагання і зробив хронологічний відеоогляд. Ну і щоб кожний учасник побачив себе і свого улюбленця на екрані. А хто не попав в кадр, то вибачайте. А зараз продовження змагань. І це цікавіша частина, де показано, як собака захищає свого господаря. І як слухається наказу ФАС. А цій собачці треба дати окремий приз за хитрість і обережність. Бо вона захищає свого господаря і себе береже від небажаних травм. Я представлюсь. Я Мельник Тетяна Вікторовна, являюсь лицензированным инструктором в Кинологическом союзе Украины и в Товаристве спряния обороне. Значит, что касаемо, очень благодарна, что пригласили меня на судействие на соревнования на эти. Я очень приятно удивлена качеством подготовки собак, количеством участников. Все замечательно выступили. Очень хорошо меня порадовали неслужебные породы собак, то есть, которые тут были представлены. И хочу вам сказать, что как люди, так, то есть люди демонстрировали очень хорошую работу. И это очень связано с их инструктором, то есть это работа ихнего инструктора над ними. То есть поэтому очень приятное впечатление осталось. Ну, в принципе, уровень змагань так непоганий у Снілі, как для районного центра. Я вам хочу сказать, что да, как для районного центра у вас достаточно высокий уровень соревнований и подготовки собак. Ну, а про головного кинолога нашего? Ну, мы с Дмитрием знакомы, и он приезжал со своими клиентами, то есть с собаками, с подготовленными ко мне туда, еще город назывался Кировоград, сейчас Кропивницкий. Я еще тогда имела возможность посмотреть его качество, как, ну, работы как инструктора. Он работает очень профессионально, этот человек, несмотря на свой, скажем, молодой возраст, достаточно на высоком уровне находится. Все, дякую вам. Не за что. Всіх учасників змагань розділили на дві групи – молодшу і старшу. Тобто на новачків і тих, хто вже не перший рік навчає собаку в цьому клубі. І брали участь в попередніх змаганнях. Після закінчення відеоролика буде фотодайджест цих змагань. Так що не поспішайте перемикатись на інше відео. А ось, знайомтесь, Дмитро Борис із своїм чотирилапим улюбленцем на шиї. Я ще такого не бачив. Доброго дня. Сьогодні ви розглядаєте змагання Смілянського клубу собаківництва «Сан Голден» Кінологічної федерації Союзу поліцейських собак. Соревнування проводяться в двох тестах. Перше – це змагання тест собака-компаньйон BH «Белхунд». Друге – це тест захисна собака «Тест 2» по условиям Кінологічного союзу поліцейських собак. На сьогоднішній день змагань у нас є 25 учасників, деякі з них вже не перший раз участвують таких змаганнях, вже добивалися великих успіхів, деякі ще, скажімо так, 2-3 неділі назад тільки прийшли займатися послушанням. А що дає змагання цим учасникам? Ці змагання дають учасникам змогу отримати оцінку своїх знань, знань своєї собаки. А для тих собак, котрі являються представляють племінну цінність, отримати
залік, котрий вже був указаний в родословні їхніх, скажімо так, дітей та правнуків. Дякую. Так, рождіння молодшої групи. Награждати будуть спочатку нижні бали, потім верхні бали. Що треба, щоб зберегти інтригу? Кожен буде чекати і терпіти з восхищенням, що він отримає. Да-да-да-дам. Значит, первое место Ветрова Стелла. И первое место Бондаренко Бадди. А вот это вот было неожиданно. Сам больше всего было. И вот опять-таки я хочу обратить внимание, что, то есть, опять как я говорила, о защите и о послушании. То есть, если защита, есть какие-то нюансы, послушание собака сюда выходит лучше. Второе место. Буду честным, эта собака сегодня, так получилось, что эта собака сегодня моя фаворитка. Я не потому, что там, вы ни в коем случае не подумайте там о подсуживании, просто мне понравилась сама собака своей работой, как в послушании, так и в защите. Ну, импонирует мне эта собака. И это Лана. Хорошая отдача, хороший класс. То есть она, очень хорошо себя ведет, такая взрослая. Я вас поздравляю, замечательно работаете. Хотелось бы, рядом. Чтобы ее видели еще и за пределами сидеть. Работе. Вот, так что, Юра, надо бороздить соревнования. Бороздить. Рядом. Первое место абсолютно по работе, по качеству работы собаки, по работе с владельцем, то есть по фазе переключения, когда собака атакует и так же хорошо слушает, то есть так же хорошо ее можно снять с атаки. Сегодня у нас это Ист. Первый защитник, будем говорить честно, я лег. То есть ваша работа, на данный момент эта собака так продемонстрировала себя, соответственно, за что она получает свое первое место. Поздравляю вас.